Через драконівську політику «Нафтогазу» 100-тисячний Павлоград досі без тепла. Про це заявив лідер радикальної партії. Олег Ляшко відвідав павлоградську лікарню на Дніпропетровщині і переконався, навіть у медзакладі опалення немає. Політик запевняє, якщо влада терміново не вирішить проблему, місто може стати другим Алчевськом. До того ж, на думку Ляшка, значна частина попередніх боргів перед «Нафтогазом» – це борги держави за різницею вартості тарифів. Тому і покривати їх має держава, а не населення. Ми вимагаємо від уряду, від влади, від «Нафтогазу» знизити як мінімум удвічі ціни на газ. Щоб не залазили, не грабували, не латали дірки в бюджеті за рахунок самих нужденних, за рахунок тих, хто потерпає, за рахунок робітників, селян, бюджетників, ті, які свої мінімальні доходи віддають за космічні ціни на газ. І сьогодні фактично і Павлограду, і іншим містам України не залишають альтернативи. Або віддати все, що є, за газ, або купити ліки і помирати від холоду у своїх квартирах. От яку альтернативу сьогодні залишає влада нашим людям.